Соціальна сумка. Проєкт із такою назвою стартує в обласному центрі. В його рамках планують спортивні, розважальні та освітні заходи. Фінансує проєкт Міжнародна організація з міграції. Ми поспілкувалися з ініціативною групою, що висвітлюватиме проєкти. Цей ведмідь – один із перших реквізитів, які приїхали до Сум у рамках проєкту. Ростову ляльку називають символом і візитівкою майбутніх заходів. Разом із іграшкою привезли інвентар, зокрема для уроків з декоративно-прикладного мистецтва. Їх проводитимуть в Палаці дітей та юнацтва. Його обрали базовим. Раз на місяць буде працювати соціальна школа образотворчої діяльності, яка буде реалізовуватися шляхом проведення майстер-класів з образотворчого та декоративно-ужиткового напрямів. Також раз на місяць ми будемо запрошувати у школу правової та інформаційної обізнаності, метою діяльності якої буде підвищення правової культури учасників цієї школи та підвищення рівня поінформованості щодо актуальних суспільних питань. На канікулярний час у нас буде відчиняти двері соціальний клуб настільних ігор. Запаси палацу дітей та юнацтва поповнилися і музичним обладнанням – колонками, мікрофонами, пультом. Іншу частину інвентаря відвезли до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Там проводитимуть тренінги з батьківської компетентності. Будемо вчити возрастним особливостям дітей, будемо вчити правилам спілкування з дітьми. Зараз по статистиці, ви ж знаєте, що батьки, працюючі оба батьки, дитину уділяють 20 хвилин спілкування. І не завжди це спілкування конструктивне, батьки уставші, діти роздергані. Ми бюджетна організація, і розумієте, що бюджет завжди ограничены, денег много не бывает. Поэтому мы получили очень много хороших и нужных вещей для проведения тренингов. Вот замечательный флипчарт. Игры для проведения тренингов. Получили такую очень интересную фасилитарную ткань, которая это вот у нас такой не было, мы о ней мечтали. Усього впродовж наступного року планують провадити близько 20 заходів різних напрямків. Інвентаря для них мають закупити на суму 12 тисяч євро. Це був конкурс, на який подавалися три ініціативні групи від громади міста Сум, але координатори і організатори проєкту вирішили це цікавим способом доволі таки. Вони вибрали групу переможця, але доєднали до неї по 5 представників від інших громад, щоб вони також могли долучитися до виконання цього проєкту. У нас проходив триденний тренінг, на якого у нас приїжджали тренера найкраще з усієї України, і ми працювали над розробкою плану реалізації. Міжнародна організація з міграції наразі на кошти, виділені Європейським Союзом, закуповує звукове фотообладнання, спортивний інвентар. Загальна сума становить кілька сотень тисяч гривень. За умови цього проєкту громада може отримати на реалізацію заходів соціального згуртування суму еквівалентну, верхні обмеження – це 12 тисяч євро. Тобто до 12 тисяч євро в еквіваленті. Офіційна презентація проєкту «Соціальна сумка» в Сумах запланована на кінець вересня, початок жовтня. Втім, деякі гуртки в рамках цього проєкту вже починають функціонувати. Зокрема, перші заходи відбудуться в Палаці дітей та юнацтва цієї неділі. Анна Книжта, Владислав Бурнаков. На часі новини.